Згадати про полеглих у Другій світовій війні. Вихідними в Дніпрі відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Дату заснували ще в листопаді 2000-го, згідно з указом тодішнього президента Леоніда Кучми. 22 червня 1941 року почалася німецько-радянська частина Другої світової війни. 78 років потому покласти квіти до вічного вогню біля монумента «Вічна слава» у Дніпрі зібралися десятки людей, в тому числі ветерани, чиновники і силовики. Хороший день був, нічого не передвищалося. І так серед ясного неба, як говориться, вдарив гром. Мені тоді було 15 років ще тільки. Я кончив тільки 7 класів. Тоді окупація була, німці зайшли. 2 роки в окупації. От. А в 44-му році пішов я добровольно захищати родину. І отець розказував. И дядя рассказывал, что очень трудно было отстаивать победу. И мой папа дошел до Берлина. И флаг водружали, это папина бригада. Оба моих деда погибли на войне. Наверное, все должны помнить об этом и не забывать. Те события, которые уже ушли в историю, но еще есть люди, которые помнят их, которые живы. Это важно для всех.